Рівнянам набридла кіномонополія у місті, тож на сайті міської ради з'явилась петиція. Її авторкою стала мудра Корнуела Валеріївна. Жінку з таким іменем нам не вдалося віднайти, тож витяг з петиції цитуємо. Петиція щодо сприяння міської влади поверненню у місто Рівне кіноцентру мережі «Мультіплекс» або відкриттю хоча б ще одного кінотеатру будь-якої іншої всеукраїнської мережі. Бо це дуже сумно. Обласний центр, а кінотеатр один, який створює не монополію на розклад і ціни. Схожу думку має і рівнянка Лариса Шевчук. У вільний від роботи час вона полюбляє відвідувати кінотеатри. Та не завжди це вдається. Сама була свідком такого, що хотіла піти на фільм, а не виявилося білетів. І не те, що на цей сеанс, ну взагалі на сьогодні, на завтра. Тому я думаю, що все ж таки варто. Думку про відкриття ще одного кінотеатру підтримує чимало опитаних нами рівнян. Треба. Того, що він є тільки один. І треба другий, щоб якби більше населення могло відвідувати кінотеатр. Так, да, дуже треба, бо дуже великі черги і ціни такі, що я гадаю, що треба. Але є і ті, хто не вважає відкриття кінотеатру першочерговим завданням для Рівного. А що, цього мало чи що? Хай учу культури, поставлять якусь нову зупинку. На це, щоб просто викидати гроші на вітер. Ні, не треба. А чого ви такі? Нема кому ходити в один. Петиція на сайті міської ради лише за один день набрала потрібну кількість підписів. Це вперше за останні 5 років, зізнаються у прес-центрі міської ради. У них і питаємо, чи бути ще одному кінотеатру в Рівному. Скажу зразу, що повернути кінотеатр на його попереднє місце на вулиці Гаріна неможливо, адже будівля перебуває у приватній власності, а в нового власника на неї інші плани. Додає, що кіномонополія у Рівному існувати довго не буде. Впевнені, що знайдеться інвестор. Івана Власюк, Денис Чиж, новини Рівного.